Фракція Радикальної партії не голосувала за закон про Конституційний суд з однієї причини. Він дає можливість президенту Порошенку узурпувати вплив на Конституційний суд. Після підписання і оприлюднення цього закону він набуває чинності. Після цього президент, начебто формально незалежних, а реально своїх, матиме можливість трьох суддів провести до Конституційного суду. Буде змінено баланс, президент отримає монопольний вплив на Конституційний суд. Це надзвичайно небезпечна тенденція, тому що президент Порошенко в прагненні обратись на другий термін намагається, за прикладом Януковича, монополізувати повністю вплив на все живе і що рухається в Україні. На бізнес, на енергетику, на силові структури. Сьогодні прокуратура і інші спецслужби фактично є знаряддям політичної боротьби і розправи з політичними опонентами президента Порошенка. Вплив незаконний президента на Конституційний суд, на можливість обрання уповноваженого, до речі, з прав людини, бо в цьому законі, в тому числі, змінено процедуру обрання уповноваженого. Замість таємної бюлетенями тепер будуть кнопкодави в Раді, договорняки нові, які ми, українці, щодня мають можливість спостерігати у Верховній Раді. Все це надзвичайно небезпечні тенденції, сигнали, які показують суспільству прагнення Порошенка узурпувати всупереч Конституції вплив в Україні. Це спроба побудувати диктатуру. Яка протиотрута цим спробам? Яка протидія? Стійкість, віра і об'єднання наших зусиль у тому, щоб протидіяти цим спробам. Ну тоді, уточнюючи, ви бачите, що цей закон, новий закон, не здатний припинити практику певного політичного тиску на суддів, зокрема і Конституційного суду, вірніше, насамперед. Я дуже хотів би, щоб в нас в Україні був незалежний Конституційний суд, тому що він має бути арбітром, особливо у тлумаченні Конституції, особливо у з'ясуванні стосунків, коли йдеться про конфлікти між гілками влади, коли йдеться про оцінку законів, коли йдеться про оцінку діям влади. Саме тому я кровно зацікавлений в існуванні незалежного Конституційного суду. На превеликий жаль, у мене є великі сумніви, чи отримаємо ми такий незалежний Конституційний суд після прийняття цього закону. Зате я бачу реальні загрози, коли президент Порошенко введе своїх нових трьох людей до Конституційного суду, які будуть від нього залежні. Це те саме так звана реформа правосуддя, яку влада проводив впродовж останнього року, а фактично монополізує вплив на судову гілку влади. Якщо стисло, яку ж загрозу ви в цьому бачите? От, наприклад, так сталося, як ви сказали, зайшли, укомплектувався Конституційний суд. На що насамперед суспільство має звернути увагу? Якщо говорити про тактичні загрози, то, за моєю інформацією, одне із рішень, яке може бути прийнято новим складом Конституційного суду, це перенесення президентських виборів із 19-го року на 20-й рік, проведення їх після парламентських виборів. Для президента Порошенка це надзвичайно важливе і необхідне рішення, тому що якщо президентські вибори до парламентських, це одна ситуація, коли парламентські до президентських, це інша ситуація. Це важливі загрози, але найбільш важливіша загроза – це обман людей, що українці як не можуть знайти правди в судах, так ніколи її не знайдуть. Тому що людей обманюють, тому що мільярди виділяють на так звані правоохоронні органи. От останній пленарний тиждень Верховна Рада проголосувала мільярд гривень на підвищення зарплат прокурорам. Замість того, щоб підвищувати пенсії, замість того, щоб давати робочі місця для молоді, БПП, Народний фронт, Батьківщина, Опоблок голосують, дають мільярд гривень на зарплати прокурорам. Найбільш нужденні в нашій країні це судді по 300 тисяч зарплати в місяць. Прокурори по 100 тисяч зарплати в місяць. І вони розказують про судові реформи. Найкраща судова реформа – це те, що пропонує наша команда. Звільнити всіх до одного суддів і прокурорів і набрати нових. А сьогодні влада фактично намагається консервувати корупцію в прокурорській системі, коли замість реальної зміни прокурорської системи її очолив кум президента Луценко, який сьогодні використовує прокуратуру як знаряддя політичної боротьби. Коли замість реальної судової реформи ми маємо консервацію корупції і зловживань у судовій гілці влади і в ручному режимі Вища Рада правосуддя, де президент має монопольний вплив на цей конституційний орган, вирішує, кого суддів призначати, кого звільняти і так далі. Це все імітація реформ. Реальних реформ немає. А все це робиться з однією метою – монополізація впливу президента на судову владу, яка, до речі, має надзвичайно великий вплив під час розгляду позовів і скарг під час виборчого процесу. Рішеннями суддів, кандидатів депутатів,
депутати можуть знімати і призначати. Те саме ми пам'ятаємо внесок Верховного суду у результати президентських виборів 2004 року. Тобто вплив на судову гілку влади позбавляє українців справедливості, можливості мати незалежну гілку влади і дає можливість президенту Порошенку узурпувати владу. Це надзвичайно небезпечні тенденції, яким ми намагаємося, наша команда, протистояти. Тому ми не голосуємо за всі ці закони, які дають можливість Порошенку узурпувати владу.